Весна прийшла. Зробити акцент на дитячі майданчики і дерев'яні конструкції закликав міський голова під час ранкової наради представників комунальних служб. Муніципальна варта знову продемонструвала, як виправили недоліки, виявлені під час минулих рейдів. На минулому тижні це приписи, які були виписані і виконані. І вкотре зафіксували нові смітники, які утворилися на територіях деяких ЖЕКів, ОСББ, ОЖБК за останні кілька днів. Зламані гойдалки, лавочки, паркани і пісочниці треба негайно ремонтувати, каже міський голова. І термін виконання завдання – до 26 березня. Подивіться, вже зараз 2-3 дні буде там плюс 10 на вулиці. Треба там підфарбувати там і оновитися всі елементи для те, що стосується дитячих майданчиків. Міського голову обурює ставлення деяких містян до комунального майна. Чесно скажу, це не дуже яке зауваження. Ну, якщо з зубами вигризли, видралися, ну це ж люди, ну я не знаю. Це ж комусь треба було ті дві жердини. От щоб це німець всю видрав жердину, і я не знаю, це був би він був в тюрмі. 100%. Або відробляв би там місяць на громадських роботах. А контролювати має управління житлово-комунального господарства. Міський голова дав доручення проаналізувати стан комунального майна після зими. Місто Чернігів повинно бути самим хайним містом в Україні. Хто не згоден з цим напрямком, підніміть руки. Згодні всі? Значить, треба все виконувати відповідно, докладати зусиль. Мер також приділив увагу розгляду депутатських запитів та звернень.